Рада зустрічі з вами, шановні телеглядачі, у студії Валерія Каналош і пропоную до вашої уваги основні теми випуску інформаційної програми «Події тижня». Отже, проблема безпритульних тварин залишається у списку невирішених. На колишньому пустирі з'явилась веселка, дитячий майданчик. Хвилини позитиву, виноградів в обличчях. Кришталеві грона скликають друзів. У відпустку із зони АТО повернулися 8 жителів Виноградівщини. Всі вони є контрактниками віком від 20 до 40 років. Кожен з них зазнав поранень у ході бойових дій з терористами на сході країни. Троє з них ще перебувають у воєнних шпиталях, а п'ятеро вже реабілітуються вдома. Спілкування з дітьми та рідними, домашня атмосфера, за словами заступника командира по роботі з особистим складом Виноградівської військової частини Віталія Мукасєєва, є найкращим одужанням для них. Після 45 діб вони знову проходитимуть медогляд. І згідно висновків по стану здоров'я буде визначено, хто далі нестиме службу в зоні АТО. До речі, саме зараз 39 наших військових знову перебувають в гарячій точці на сході України. Вслід за головою районної ради Олегом Любімовим 19 серпня повістку з викликом до військкомату отримав голова районної державної адміністрації Віталій Любка. Тепер йому необхідно пройти медичну комісію на визначення ступеню придатності до проходження військової служби. Ромська громада Ужгорода долучилася до добровільного збору коштів на потреби закарпатських військових, які перебувають в зоні АТО. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє Мирослав Горват, член виконкому Ужгородської міської ради, активіст ромського руху, журналіст. На армію кошти давали всі – від дітей до старших людей. Перший етап акції зі збору коштів роми планують завершити на День незалежності України. Недільного дня, буквально в День Незалежності України, 24 серпня, у Виноградові відбудеться важливий неофіційний захід під назвою «Фото патріота». Акція стартує біля пам'ятника виноробу о 12-й годині за київським часом, а завершиться о 15-й. Кожен бажаючий може сфотографуватись на фоні національних символів і тим самим підтримати наших військових. Кращі фото ми продемонструємо у нашому ефірі вже наступного тижня. Проблема безпритульних тварин залишається актуальною. З року в рік через їхні укуси страждає чимало громадян нашого міста і району. Наскільки це питання турбує жителів Виноградівщини і які шляхи вирішення вбачають самі ж мешканці, з'ясовувала Вікторія Преображенська. З початку цього року тенденція постраждалих людей від укусів собак та кішок іде до збільшення. У травматологічному відділенні Виноградівської райлікарні наразі зареєстровано 200 людей, яким надавалася медична допомога від укусів тварин. 73 з них було привито від хвороби сказу. У минулому році таких прививок було зроблено 85 потерпілим. В основному більша частина громадян постраждала від укусів бездомних собак і 10% від загального показника складають травми, спричинені кішками. Чи є в нашому місті проблема з безпритульними тваринами? Ну, так на даний час відповідно є. Чи були у вас, можливо, знайомі, кого вкусила собака? Ну, так були. Це відповідно я. Було таке, що, на роботу і вкусила була собака. Безпритульна чи був господар? Ну, безпритульна, тут у центрі. Як ви думаєте, чи існує в нашому місті проблема бездомних тварин? Існує. Існує. Мікрорайоні дуже їх багато. Що з ними робити взагалі, як ви думаєте? Та спершу брали, там ті цигани їх брали, а тепер і не видно, щоб їх брали. Вони кучами, табунами там йдуть, по 15 можна нарахувати. І дуже заважають, гавкаються, кидаються на дітей. Не раз тут були такі великі собаки, на дітей кидаються. А тепер є вони, ті собаки? Є, і далі є.
ні коза ними не никає. Домоправа взагалі їх не ловить, нічого не робить. Уночі гавкають, та то лише вечором піти під машини, я не знаю, днем все прячу, десь вечором їх повно є. Після їзда чоловіка теж вкусив, один великий кузя ходив, та так його засапив, та взагалі кидався на людей. Були за літо випадки, що нападала на когось собака чи покусала? Були. Були, багато було. Як ви думаєте, що з ними треба робити, з цими собаками? Треба їх десь повивозити, якийсь притулок їм зробити або ще щось. Проблема, навірно, велика, але я думав, хазяїва би малися знаходити, котрі їх там розводять або як. Вони ж... Ну, а ті, що по вулиці бить, ми вже не будемо знати, що є хазяїва в них чи немає. Ну, та десь нам їм глядати, ні, притулок. Та бити, хто має цим займатися? Бити не будемо, бо того гріх. Як бачимо, проблема безпритульних тварин існує. Вона залишається у списку невирішених і особливу актуальність набула після введення у 2003 році у дію закону, який декларує гуманне ставлення до бродячих тварин. Зокрема, вбивати їх заборонено. За такий злочин карають позбавленням волі від 3 до 5 років. Натомість передбачено для чотирилапих безхатченків будувати притулки, хоча для реалізації цього закону державою не передбачено повного фінансування і матеріального забезпечення. В прошлому році голова районної ради пан Любимов дав таке нам завдання розробити, зробити проект, розрахунки, скільки би обійшлося такий притулок для міста. Значить, це теж виходять великі кошти. По-перше, це ж треба знайти землю, відвести землю під цей притулок. Значить, треба побудувати якісь приміщення для утримання тих собак. Значить, треба держати групу, щоб якусь відловлювала тих собак. Іначе, оказується, що собаки ще хочуть їсти трошки. Вони, бо всі думають, що собака так, як труба кинув, і вона там лежить. А воно, оказується, треба хоч раз в день її їсти дати. Треба виділити кошти на корми, треба виділити кошти, хто буде доглядати тих собак. І коли кинулися, щоб за цей притулок і кошти, які треба для того, щоб оце зробити, то виходить велику суму. То тяжко і сказати. Такої суми, ну я вже не пам'ятаю, скільки то нарахували, то тисячі гривень. Мешканець Виноградова Юрій Розпопа знає, як легко можна вирішити проблему безпритульних тварин. За приклад, приводить практику сусідніх областей. З безпритульними собаками дуже легко навести порядок. Це санепідемстанція має створити на відповідний невеликий період службу, ветеринарну службу, яка має відловлювати цих собак і їх стерилізувати, робити бірочку на вушку, що вони є стерилізовані, і пускати їх, хай живуть і помирають своєю смертю. Так само зробила Львівська, Волинська область. Собак, які кусають, треба відсліджувати тоді, якщо є. Тому що дивіться, є... Але кому? Нема в нас... Так само є ветеринарна служба, яка це в її обов'язки доглядати за епідеміологічним станом регіону. Стерилізація хоч і дієвий спосіб у вирішенні проблеми з безпритульними тваринами, однак також дорогий. Питання стерилізації треба ж теж на медикаменти, на вакцини. Стерилізація по тарифах. Тепер не можу відповісти, є тарифи розроблені загально-державно-українські, і там десь входить до 200 гривень стерилізація собаки. От по тих тарифах. Значить, далі після стерилізації треба догляд за собакою, треба її привити. Є практика не лише за кордоном, є практика в Києві, є практика в Одесі, де є спонсори. Відповідні, які спонсорські, тому що купити ліки, дати чоловіку, щоб відловив собаку, це ж треба дати гроші. А грошей практично спонсорів таких немає. Отож, питання проблеми безпритульних тварин залишається відкритим до кращих часів, які хто зна, коли у нашій країні настануть. Цього року мистецька акція «Креденс» переїде з Виноградова до університетського відпочинкового табору «Скалка», що у селі Кам'яниця на Ужгородщині. Щорічна мистецька подія «Від ідея» відбудеться протягом 22-24 серпня.
Хороший подарунок до Дня Незалежності отримали маленькі виноградівці, які мешкають на віддалених від центру міста вулицях Довженка, Висоцького та Зеленяка. На колишньому пустирі стараннями багатьох небайдужих людей з'явився прекрасний дитячий ігровий майданчик під назвою «Веселка». У квітні, тобто 4 місяці тому, наша знімальна група побувала на цьому місці, і саме тоді тутешні жителі, в основному молоді мами, звернулися до місцевої влади з проханням створити таку потрібну для малечі споруду. Тож виділили земельну ділянку, до справи підключилися місцеві активісти, на зустріч пішли міські депутати, меценати та підприємці, які вклали чимало коштів та матеріальних ресурсів у реалізацію цього проєкту. Від імені молодих мамів цього району ми вдячні міській раді, спонсорам, активістам, які допомагали нам для створення цього майданчика чудового. Також санаторій «Теплиця» надав значну частину устаткування та споруд. Багато роботи батьки зробили власноручно, та й самі дітлахи активно допомагали старшим. Розгрібали пісок, викидували всі каміння з нього, вирівали траву. Красили колеса. А ваші імена там написані на колесах? Так. Так. Ото ваші імена? Так. Вулиці Довженка, Висоцького та Зеленяка почали забудовуватися 25 років тому, так що живуть тут переважно молоді сім'ї, і, зрозуміло, дітей тут реально багато. Зараз дівчата і хлопчики можуть проводити вільний час, граючись не на проїжджій частині доріг, а на власному майданчику, де на них чекають різноманітні гойдалки, гірки, пісочниці і ще багато чого цікавого. Вечорами тут збираються десятки і десятки маленьких мешканців, які вже встигли полюбити свою веселку і щиро вдячні дорослим за такий подарунок. Дякуємо! Організаторка та, власне, ініціаторка цього проєкту – багатодітна молода мама Еліса Сідей, котра була своєрідним моторчиком, що рухав усю справу від нуля і до завершення. Саме ж відкриття майданчика відбулося за кращими традиціями подібних заходів. Організатори перерізали червону стрічку, запустили повітряні кульки, пригощали всіх солодощами, а малеча веселилася і гралася від душі. Відбулась презентація нового туристичного маршруту «Пінтєва стежка». Григір Пінтя – відомий карпатський Робін Гуд, народний борець за соціальну справедливість початку 18 століття. Дворянин за походженням, військовий за спеціальністю, бунтар за покликом душі, Пінтя багато років наводив страх на утискувачів простого народу тогочасної Трансильванії та Східної Угорщини. Отже, розроблений туристичний маршрут починається біля старовинної Новоселицької церкви, де на групу туристів чекає хліб-сіль, музичне вітання і розповідь про історію створення видатної пам'ятки дерев'яної архітектури 17 століття. Мальовнича гірська дорога проводить туристів до узлісся перед Лефантовим урочищем. Подорожуючі піднімаються кам'янистим шляхом уздовж співучого потічка високо в гори, у саме серце дрімучої хащі. Біля іскристого джерела, що б'є прямо з-під скелі, обладнано зону відпочинку, монументальні дерев'яні столи, лавиці, місце для багаття. Гостей зустрічають пінтєві вартові, а коли мандрівники сідають перепочити, перед ними виступають сільські музиканти із колоритними співанками та запальними танцями. Більш витривалі туристи продовжують екскурсію на вершину гори Кобили, звідки видно місто Хуст, на другому боці гірського хребта Гута. Звідси можна спуститися до Тиси в районі села Велятино. Тим часом решту групи, якій не під силу подолати карколомні гірські стежини, продовжує розважати новосільський фольклорний колектив, демонструючи оригінальну концертну програму під відкритим небом. Зворотній шлях видається зовсім легким, адже туристи сповнені цікавими враженнями, незабутніми спогадами про відвідини гірського джерела, а ще бажанням повернутися сюди та ще й привезти друзів та знайомих, аби і ті послухали старовинні легенди про карпатського Робін Гуда Григора Пинтю.
Біля 4-ї години ранку 20 серпня пожежа сталася в недобудові житлового будинку в Королеві по вулиці Шевченка. Вогнем знищено покриття на площі 450 квадратних метрів. Причина загорання встановлюється. До реанімаційного відділення райлікарні доставили 3-річну дівчинку з Нового Села, в якої діагностували термічні опіки правої руки та спини. Як повідомила мати, увечері вона на кілька хвилин залишила доньку без нагляду. Цього було достатньо, щоб дитина засунула руку в гарячу кашу і обпеклася. Патріотичні спортивно-оздоровчі збори пройшли на березі Тиси. В них прийняло участь більше 30 учнів Виноградівської ДЮСШ та Львівського училища фізичної культури. До програми зборів, крім дворазових тренувань на день, входило ознайомлення з культурою та краєвидами нашого краю, загартовування організму, сплав по Тисі на рафтах, проведення конкурсу на інтелектуальну, патріотичну та спортивну тематику, а на завершення – перший відкритий чемпіонат Закарпатської області з пляжної боротьби серед юнаків, юніорів та дівчат. У змаганнях прийняли участь представники Виноградова та Львова, Ужгорода, Іршави і Тячева. Вони – прихильники різних видів боротьби – самбо, дзюдо, вільної та греко-римської боротьби, що і принесло інтригу в поєдинки в різних вагових категоріях. Виступили чемпіони і призери України та областей з цих видів спорту. Найтитулованішою учасницею була майстер спорту, чемпіонка України та бронзова призерка чемпіонату Європи Анастасія Боженко зі Львова. За підсумками змагань, переможцями у своїх вагових категоріях стали львів'яни Роман Стрижик, Михайло Щетінін, Степан Когут, Константин Климишин, а також Петро Міговка з Виноградів, Олександр Ілляш Ужгород, Максим Курій у Львів, Василь Орешко – Іршава, Едуард Попов – Ужгород, Едуард Боршош – Виноградів. Серед дівчат переможцями у своїх вагових категоріях стали Поліна Тимофіїв – Львів, Ельвіра Попович – Іршава, Анастасія Боженко – Львів. На завершення випуску інформаційної програми «Події тижня» – хвилини позитиву. Який він, Виноградів, в обличчях? Що думають про рідне місто його мешканці? Виноградів – це моє рідне місто, і серед усіх взагалі прекрасних міст на світі воно завжди буде особливим. Тут дуже файні і привітні люди живуть, які готові запросити до себе у гості, за усе знайде щось випити та й заїсти. Рідне місто в майбутньому я бачу таким, де люди один одного люблять, де вони щасливі. А люди, які щасливі між собою, вони роблять так, щоб у містечку, в якому вони проживають, було благодать. Напевно, найколоритніше місто Закарпаття, як на мене. Виноградів для мене – це мальовничий, затишний. Багатонаціональний Виноградів, навіть європейський. Колоритний,
веселий, смачний, унікальний. Для мене це найрідніше місто, найрідніше. Програма «Виноградівського телебачення. Події тижня» завершена. З наступаючих Днем Незалежності кожного з вас зробіть у неділю 24 серпня власне фото патріота. Хай все буде добре, до зустрічі!